Дмитро Григор'єв мешкає на лівому березі, поблизу промислова зона. Тому останнім часом все частіше замислювався над тим, чим дихає і як це впливає на його здоров'я. Підозрював, зізнається чоловік, атмосфера навкруги далека від ідеальної. Тому придбав і встановив собі станцію моніторингу якості повітря. Получаю повідомлення про те, що зараз у вас повітря грязне. Я стараюсь не відкривати вікна на провітрювання, особливо, якщо там зона достатньо загрязнення перевищує норму в кілька разів. То, дожидаюсь, коли повітря стається чистим, я спокійно відкриваю вікна і можу провітрювати. Станція моніторингу – це невеличкий прилад з маленькими датчиками. Їх розміщують зовні на вікна квартири або будівлі. Уся процедура займає лічені хвилини. Далі треба підключитися до Safe EcoBot і в режимі онлайн отримувати дані. Сервіс 2 роки тому створили дніпровські активісти. Бачити інформацію про стан повітря можна також у месенджерах. Установка станції займає до 15 хвилин. Тобто її просто приклеюється вона на наружну частину вікна. И подключается к электричеству и к Wi-Fi, сети, собственно, абонента. Вы подписываетесь на наш Safe EcoBot и выбираете станцию, которая вас интересует, и выбираете, собственно, как вы будете получать данные с нее. Либо каждый час, либо при превышении концентрации. Дмитро розповідає, він не моніторить ситуацію за вікном щогодини, хоча маючи телефон або ноутбук, може будь-якої миті переглянути інформацію своєї станції дослідження якості повітря. Вона вимірює 5 показників – температуру, вологість, тиск і основне – обсяги дрібнодисперсного пилу. Він дуже небезпечний для дихальної та серцево-судинної системи людини. Крім того, каже дніпрянин, у разі небезпеки сервіс сам надійшли йому повідомлення. Зараз ми бачимо рівень хороший повітря, тобто він в пределах взагалі норми. За 2 роки у Дніпрі облаштували майже 100 станцій екомоніторингу повітря. Зараз представники Safe EcoBot Дніпро в рамках благодійної акції встановлюють датчики на навчальних закладах. Наразі прилади вже стоять на 12 школах та дитсадках. Така станція може безперервно працювати до 4 років. Я сподіваюся, що в майбутньому взагалі у нас це стане нормою. Так само, як ви перед виходом з дому, ви дивитеся, яка температура за бортом, які опади. Там сніг, дощ, туман і так далі. Так само ви будете дивитися на стан якості повітря. Альона Вітрова, В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».